У нашій студії Олексій Гетьман, це військовий оглядач, майор запасу. Вітаємо вас. Доброго дня. Але спершу, ніж перейдемо до обговорення, треба підкинути інформації. Українські військові продовжують контрнаступ на лінії фронту. Збройні сили просунулися одразу на двох напрямках, майже на 1,5 кілометра. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, на напрямку Рівнопіль-Володине наступальні дії були успішними. Наразі там наші бійці закріплюються на досягнутих рубежах і завдають серйозних втрат противнику. Фактично знекровлюють наступальний потенціал ворога, знищуючи техніку, склади, пункти управління та особовий склад. Також просування фіксується на Бердянському напрямку. Там українська армія зайняла уже 1300 метрів. Водночас ворог підтягує для оборони всі свої резерви, навіть бригаду морської піхоти, яка свого часу тікала з Херсону. Ну і Збройні сили України мають все необхідне для досягнення успіху в боях проти Росії. Так вважає держсекретар США Ентоні Блінкен. За його словами, окупанти готували оборонні укріплення протягом багатьох місяців. Проте українські сили за підтримки західних союзників здатні здолати це, адже контрнаступ тільки розпочався. Почуємо. Ну, по-перше, контрнаступ знаходиться на своєму початку. І ви чули, як міністр оборони України нещодавно сказав, що вони ще планують застосувати основну частину своїх сил. Тільки вчора ми анонсували додаткову допомогу Україні. Вони мають те, що їм потрібно для успіху. Ентоні Блінкен, держсекретар США. Ну і повернімося до тої мапи, яку ми бачили до тих успіхів, власне, про які нас і офіційно теж інформують, тому що ми, як розумієте, диспонуємо даними підтвердженими, зверифікованими. Так. Та? Чи можна вже говорити про те, що це є тенденцією, і чи це дозволяє нам робити певні висновки або там передпосилання про те, як це буде виглядати далі? Ну, по великому рахунку, тут можна послатися на слова міністра Резнікова про те, що це тільки початок наших наступальних дій. Ми задіяли не більше 25% тих сил, які були, ну, які мали бути використані при наступальних діях. Навпаки, росіяни задіяли вже 90% свого резерву. Тобто можна вважати, що ми почали наступальні дії і незабаром вони посиляться. Як саме, чому вони просуваються на погляд деяких глядачів чи спостерігачів не так швидко, як нам, як їм хотілося б? Ну, тому що, як сказав президент Зеленський, це не голівудське кіно, де треба красиво наступати і щось таке робити, не враховуючи життя наших людей і, звісно, техніку, яку ми використовуємо. Це поступове просування. Ми робимо потужні контрбатарейні засоби, ми знищимо склади, ми знищимо логістичні центри, знищимо шляхи пересування. Ну, все, що знаходиться позаду лінії фронту на нашій війні. І таким чином ми знекровлюємо ворога, не даємо можливості йому підсилюватись, робити велику кількість пострілів. Ну, все, що необхідно, ми потрошечку ми його знекровлюємо. Це знекровлення ворога, руйнуючи його склади, руйнуючи шляхи, це не швидкий процес, він триває, ну, триває певний час. Ну, давайте пригадаємо, часто посилаються на бурю в пустелі, ну, тому що там було якраз бій між Абрамсами, танками і російськими, радянськими танками. Тобто, ну, що часто посилаються на, як приклад, сучасної кампанії, сучасних бойових дій. Так от, ця операція тривала 39 днів, якщо не помиляюсь, із них 36 днів була артилерійська підготовка і повітряні атаки, і тільки останні три дні було просування безпосередньо вже по суходолу. Тому от просування по суходолу, яке ми всі очікуємо, і звільнення великої кількості територій, це не початок наступальних дій, це фінальна стадія наступальних дій. Поки ми маємо нищити все, що є у ворога, що його поцілить, як, ну, наприклад, цей же самий Бурі-Пустель, а потім вже буде просування по суходолу. І ще треба розуміти, що наступальні дії, оце просування на кілометр, на півтора, на два кілометри, це роблять штурмові групи, які, ну, по великому рахунку, це легка піхота. Вони от ви тільки що казали, що вони вийшли на певні рубежі наші збройні сили і там закріплюються. Що це означає? Це означає, що штурмові групи просунулись на певну відстань, далі вони зупиняються, вони укріплюються і вже підтягуються більш важка техніка. Ну, все, що необхідно для підтримання цих людей. Ну, давайте скажемо про воду треба підвозити, їжу треба підвозити, боєкомплекти треба підвозити. Тому просування йде не таке швидко, але воно йде незворотне. І воно буде тимчасово не швидке. Нам треба подолати ці лінії оборони, які вони побудували. Ну, то по великому рахунку прорвати лінію фронту, і там за лінією фронту вже
ну, великих якихось з'єднань російських військових нема. Там вже тилові частини залишились, ну і якісь там ще невеликі резерви. Тому коли ми продавимо цю лінію фронту, повністю продавимо, ну не крізь, а не скрізь, а в деяких місцях, то далі ми можемо вже просуватись більш швидко. І тоді вже, дивлячись на мапу Діпстейт, яку ми, багато хто з нас, ну, починає ранок з того, що дивиться, як, ну, це нормально, яка ситуація на фронті. Ну, і картинка, я думаю, за декілька днів чи тижнів вона буде набагато цікавіше виглядати на мапі. Ну, а з іншого боку, треба розуміти, що безпосередньо військовослужбовці, які приймають участь там у бойових діях, які можуть давати якісь коментарі чи по телефону зв'язок, вони кажуть, що ми несемо, в тому числі несемо втрати, і бої йдуть дуже запекло, ворог тримається дуже щільно за ті місця, де він закріпився. Ці фортифікаційні споруди, це не просто фортифікаційні споруди, там і окопи якісь вирити. По оцінкам, це найбільш потужні захисні лінії з часів Другої світової війни. Це вони укріплені, вогни в позиції укріплені. Тобто і до того ж, крізь підходи всі заміновані. Тобто рухатись там вкрай важко. Але тим не менш, ми продовжуємо рухатись, ми вичавлюємо ворога. Ми, ну, і при тому ми, давайте пам'ятати, що в нас кількість військовослужбовців, кількість техніки, всього у нас по чисельності менше. Якось так, в нас вище. Техніки, ну і звісно, мотивація людей і фах людей, військовослужбовців теж набагато вище. Але все одно нас менше, і нам важко робити якісь швидкі дії. І до того ж ми несемо втрати, як каже заступник міністра, ну багато хто з нашого військово-політичного керівництва, що ми несемо втрати в 5-7-10 разів менше, ніж несе ворог. При тому, що він обороняється на закріплених позиціях, а ми наступаємо. Ну, якщо це не вважати успіхом, то тоді виникає питання, що вважати успіхом. Треба звернути увагу глядачів на те, що сигнал повітряної тривоги лунає у Харківській області. До цього вже повідомляли про Донецьку, Луганську і Крим. Старайтесь бути у безпеці. Росіяни не гребують ніякими методами для терору. Ну, тим більше, якщо йдеться про укриття в Харківській області, ми сьогодні, до речі, теж цю тему підіймали. Будь ласка, все зараз робиться для того, аби ці умови були. Тому в укриття Харківська область. Повернімося до ситуації на фронті і до того, власне, що ми чуємо. Олексій Резніков, спілкуючись із журналістами Financial Times, говорив про те, що далеко не всі військові одиниці зараз задіяні, і, зокрема, ті, які проходили вишкіл за кордоном, і, зокрема, ті, які в стані керувати західною технікою, технікою НАТО. Чи дозволяє це нам зараз зробити висновок, що в якійсь перспективі, не знаю в якій, але в певній перспективі прийде той момент, коли ці одиниці будуть задіяні, відтак і техніка, і тоді ми побачимо іншу якість і інший темп? Звісно. Ну, пан Резніков такі каже речі трошечки таємні. Ну, я думаю, що має право. Це може... Да, дійсно, в нас по різним програмам проходили навчання за кордоном приблизно 30 тисяч військовослужбовців. В різний час це була Британія, ну, інші країни, Європа континентальна. Ці люди, вони саме готувалися для штурмових дій, ну, гвардія наступу, як ми її називаємо. Тобто люди готувалися для наступальних дій. Вони оснащені повністю західною технікою, у них західна навіть стрілкова зброя, там не з калашматами вони бігають. Там навіть однострій, форма, засоби зв'язку, броніки, каски, ну, все сучасне, все дуже, ну, дуже зручне для того, щоб можна було вести успішно наступальні дії. У нас умовно можна поділити армію, ну, умовно, на дві частини. Ті люди, які тримали от весь цей час оборону, поки ми готували ці резерви для наступальних дій, це, ну, так не можна казати, ну, ще раз, умовно. Це армія, яка може знає і може вести дії в обороні. От ті, які каже пан Резник, які ми ще не задіяли і незабаром задіємо, це саме ті підрозділи, які готувалися саме до наступальних дій. Тобто це трошечки інша система, ну, взаємодії між всередині військової частини, взагалі між військовими частинами. Там нема принципів різниці. І ті люди, які обороняються, можуть наступати. Ті, які плануються для наступу, вони можуть оборонятися, але специфіка підготовки була саме на штурмові дії. І ці люди, ці військовослужбовці, вони задіяні на невеликий відсоток з тою самою технікою, яку вони опанували. І да, ці навчання, що таке навчання було за кордоном? Це не означає, що їх вчили якихось там
ну, окопи рити. Люди були розподілені за фахом, хто там більше, ну, хто більше технарь, хто більше до стрілкової зброї, і готували саме на тої техніки, яку ми будемо використовувати. Це були і леопарди, і бредлі, і інша техніка, яку мають ці люди, ну, яку йому було зручніше, де не найбільший фахівець, щоб він міг його швидко опанувати. І правильно каже пан міністр, ну, я пожартував трошечки, що це таємно. Ну, це не зовсім ця інформація, це просто така... Ну, тепер вже точно не таємно, якщо... Ну, не таємно, ну, я, ну це так, я такою трошечки іронічно сказав. Це, звісно, не таємна інформація, просто ця інформація, вона так на загал багато не виходила, але вже раз почали про це казати, так, можна це вже казати так більше, ну, просто постійно можна про це казати, що ці люди готувалися на тої техніки, з якої вони приїдуть, вести бойові дії в сучасних умовах, засоби, ну, все, що необхідно, це повністю стандарти НАТО, які ще до того ж вони були трошечки удосконалені, враховуючи бойовий досвід наших людей. І туди приїздили на навчання. Ну, переважно, ну, не тільки люди, які курс молодого бійця, що називається, туди приїздили і фахівці, які вже мали бойовий досвід. І от в такій суміші свіжомобілізованих, професійних і плюс інструктори з країн НАТО і та техніка зробили по великому рахунку гвардію НАСТ, ну, підрозділи, які здатні проходити отакі важкі лінії оборони, робити наступальні дії, і вони ще задіяні на невеликий відсоток. Правильно каже пан міністр, що незабаром, коли ми знекровлюємо ворога оцими нашими артилерійськими ракетними атаками, ці підрозділи будуть задіяні, і тоді ми побачимо зовсім іншу картину. Ось про ці підготовчі роботи. У звіті завчора від Генштабу знищена одна система ППО ворожа і 27 артилерійських систем. Що це означає для фронту? Наскільки це багато за одну? За одну думу це дуже багато. Це, якщо порахувати за 10 діб, то це буде вже 300. Ми знаємо, що, ну, наприклад, на Куп'янсько-Ліманському напрямку була оцінка, де вони концентрували свої сили, росіяни, для того, щоб робити... Ну, давайте ми робимо наступальні дії, це росіяни контрнаступають же. Вони для того, щоб відволікти наші сили від наступу там, де ми зараз, ну, проводимо, вони хотіли зробити наступ на тому напрямку. І там рахувалося, що дуже велика кількість артилерії зосереджена на цьому, ну, от, напрямку, ну, взагалі на Лисичанському. Луганському напрямку. І це оцінювалось в 700-800 стволів. Тобто це вважалось дуже велике, дуже потужне артилерійське групування. Ну, якщо нищити по 300 за тиждень... Ну, не за тиждень, чи за 10 днів, скоріше. Ну, там. За тиждень. Хай буде так. Давайте ще додамо інформації, власне, про відправку до України далекобійної зброї. От, зокрема, про це заговорили і в Сполучених Штатах. За словами сенатора Джима Ріша, ймовірність передачі необхідного озброєння досить висока, адже американські законодавці продовжують тиснути на адміністрацію президента Джо Байдена. Я думаю, що така можливість досить висока. Із самого початку я казав, надайте Україні усе, що стріляє, допоки це не ядерна зброя. Будь-яка інша зброя, яка у нас є, повинна бути доступна українцям. Чи то винищувач F-16, чи то ракета «Атакамс». Усе, що ми маємо. Тож «Атакамс» – це хороша зброя. Україна має її отримати, і статися це має якомога швидше. Джим Ріш – сенатор-республіканець від штату Айдахо. Зверніть увагу, про це говорить республіканець, і не перший вже республіканець, щодо надання зброї і щодо того, що Україну треба більш в цьому рішуче підтримувати. Пригадаємо, кілька тижнів тому теж з'явилося спеціальне таке звернення до Конгресу від окремих представників. Але ось цей рівень, коли про це говорять окремі сенатори, наразі принаймні, чи він в стані, скажімо, зрушити або динамізувати, точніше, прийняття рішень? Ну, давайте трошечки, ви так сказали, республіканець, може не всі так... На це звертали особливу увагу. Ну, в Сполучених Штатах по великому рахунку дві партії – демократів і республіканців. Якраз президент Байден – це представник республіканської, у демократичної сили. Так, так. І, ну, між ними йде постійна конкурентна боротьба. Нормальна конкурентна боротьба в демократичній країні – це не є якісь там заколоти чи якісь там політичні рухи за межами законодавчого поля. І от саме республіканці, вони критикували Байдена і критикували демократів за те, що вони, ну, допомагають Україні, що, може, цього не треба робити, що не треба втягувати
Сполучені Штати в цю війну в такий спосіб. Потім, ну, начебто, може, тому що вже незабаром будуть вибори в Сполучених Штатах, вони змінили риторику, і зараз вони ще більше, ніж демократи, які пропонували постійно підтримку нашій країні, починають критикувати демократів за те, що вони не дуже активно підтримують Україну. Тобто ми маємо двохпартійну підтримку в Сполучених Штатах, ну, на рівні Конгресу, Сенату, тобто і демократи, і республіканці, вони, ну, якщо можна в гарному сенсі слова, тиснуть чи пропонують Байдену все ж таки прийняти рішення по постачанню нам як далекобійних ракет, так і касетних бомб, ну, касетних ну, бомб, снарядів і так далі. Я думаю, що ну, президента Байдена виходу немає. Дві партії на нього ну, не тиснуть, просять його нарешті прийняти це рішення. Я думаю, що це рішення все ж таки він прийме, бо ну, а куди йому? Ви розумієте, в демократичних країнах керівництво країни, президент, там, прем'єр чи хто в якій країні як, вони дуже залежні від думки громадян своєї країни. Тобто вони постійно контролюють, що, як думають громадяни, що вони хочуть, які в них прагнення, і вони мають робити те, що ну, це є демократична ну, але це історія про громадян радше чи про певні такі фобії, навіть їх можна назву, про те, що українці раптом почнуть стріляти по території Росії з далекобійної зброї, ну, це, і це стримує. Ну, от це є, я думаю, що це, ну, давайте так, я думаю, що це працює російські спецслужби, російські пропагандисти, вони таким чином, що, ну, давайте, ланцюжок дуже ж такий, не дуже складний. Вони так питаються пересічного американця переконати в тому, що якщо Америка передасть далекобійні ракети Україні, то Україна почне ці ракети, а це вже брехня. Ну так, от так трошечки непомітно приїхали. А вона почне їх використовувати по території далекобійно, це значить, вони будуть куди стріляти? Далеко, то а далеко це Росія, тобто стріляти по Росії. А якщо американські ракети будуть стріляти по Росії, то росіяни можуть відповісти Америці, тобто ви наражаєте себе на небезпеку. Тобто вони роблять отаку логічну вервечку для того, щоб пересічний американець замислився про те, що чи варто, чи не варто підтримувати владу в постачанні Україні нам з вами цієї зброї. Я думаю, що це наша невеличка помилка в тому, що ми постійно і до сьогоднішнього дня продовжуємо ці засоби враження називати далекобійною зброєю. Давайте так, є міжнародна класифікація, яка зброя вважається далекобійною. Так от, ракети, які летають на відстані 500 кілометрів, а там ці штормшини, це по міжнародній класифікації ракети малої та середньої дальності. Це не далекобійне. Далекобійне – це міжконтинентальне, це більше тисячі кілометрів. Якщо б ми постійно казали, що дайте нам, будь ласка, ракети малої та середньої дальності, і це звучало б во всіх новинах, в тому числі Сполучених Штатах, в тому числі в Європі, і було б просто слово сполучення малої та середньої дальності, то була б зовсім інша реакція. А коли ми кажемо далекобійне, великої дальності, то дійсно складається враження, а куди ж будуть стріляти з України? Ну, далеко, то значить на Росію, а це може привести до ну, то, що ми з вами проговорили. Тому ну, дивіться, таке відчуття, що досі там страшенно бояться Росії, тому що американські ЗМІ пишуть, що під час цього бунту вагнерівців чи Пригожина вони попереджали, просили Україну не завдавати ударів по Росії, не ну, користатись. До чого тут Україна? Ну, ви знаєте, врешті-решт, це внутрішня російська справа. Деякі речі наших партнерів, вони от росіяни. Ну, треба віддати належне їхній пропагандистській машині. Вони багато років розповідали всьому світу, причому самостійно розповідали, про те, які вони непереможні, які вони могутні, які в них все, що є, яка в них є зброя, яка не має аналогів і так далі, і так далі. І вони це робили на різних майданчиках, в різний спосіб, але це робили постійно. І навіть притомні люди там в Європі, в Сполучених Штатах почали вірити в ці бойки про щось не, ну, не кінжал, який не має аналогів в світі, які не можуть перехопити сучасні перспективні засоби протиповітряної оборони в будь-якої країні світу. Збиваємо всі до одного, ні один не прорвався. І все інше, те саме в Російській Федерації, це мильна бульбочка, яку вони саме надувають. Але ну, інерційне змишлення наших друзів в Європі, в Сполучених Штатах, все ж таки, поки що, вони чомусь продовжують думати, що це якась надпотужна країна, дуже багато, давайте так, про багатство країни.
бюджет Російської Федерації втричі менше, ніж бюджет Пентагону. ВВП Російської Федерації менше ВВП, валовий внутрішній продукт, все, що виробляє Російська Федерація, враховуючи нафту і газ, які, з яких вони отримують великі кошти. Валовий внутрішній продукт Російської Федерації менше, ніж в Германії, менше, ніж во Франції, менше, ніж Велика Британія. Він на рівні Бразилії. Ну, Бразилія не вважає себе якоюсь найпотужнішою країною у світі. А росіяни, от, будучи, ну, валовий внутрішній продукт світовий, Сполучені Штати майже 20%, Російська Федерація 1%. Ну, де тут надпотужна країна? Ну, хто це вигадав, ми розуміємо. Це вигадали самі росіяни. Ну, скільки ж можна в це вірити? Вже скільки доказів, що це все брехня, що це мильна бульбашка, але люди інерційно продовжують ще вірити в те, що дуже велике, не треба, може, якось домовитись. Та не треба з ними, їх треба, як то кажуть, обнуляти. Ну, бачите, тут зараз новий наратив з'явився в Росії про те, що, мовляв, вся ця історія типу, з заколотом, вона ніби зміцнила або дозволила Росії пройти якийсь там тест. Ну, бо бачите, президент в кріслі, в Кремлі, влада... Встояла. Та. Ну, це, ви знаєте... Ух, він три дні розказував військовим своїм, як вони героїчно подолали оцей бунт. Ну, вони подолали, да, втратили 7 повітряних суден. Пригожин зупинився самостійно, не пішов на Москву, тому що там є інші думки. Ну, якщо це зміцнило, я думаю, що, ну, вони таки будуть далі казати. Я думаю, що коли, ну, Росія взагалі впаде, і навіть якщо коли б наші прапори були на Червоній площі, вони б казали, що це вони перемогли. Хоча ми не збираємося до руху. Я просто, наприклад, кажу. Тобто вони будуть розповідати байки, і люди самі пропагандисти, я думаю, що люди вже скептично відносяться. А пропагандисти самі вірять в те, що вони розповідають. Але коли Пригожин був в Ростові, його місцеве населення, його війська підгодовувало. Там чай, каву, печиво. Печиво, і вони робили селфі, фотографувалися з цими людьми. Тобто вони їх по великому рахунку підтримали. Весь світ побачив, навіть партнери Російської Федерації, що Путін не такий сакральний, не такий міцний, як здавалося ще до цього маршу, я не знаю, маршу справедливості чи заколоту. Важко зрозуміти, що це було. Тому продовжувати розповідати про те, що вони найбільш, що це об'єднало, да це не об'єднало, це просто показало всьому світу, і особливо для росіян, навіть найбільш упоротих, що король та голий, там нема за ним нічого такого міцного, що він не сакральний, що він вже набритий, що треба. Ну, побачимо, чи росіяни насправді пробачать цю його слабкість, ну, бо слабкості вони так направду не пробачають. Це питання на перспективу. Швидше за все, так, да. Та, дякуємо вам за ваш час, за те, що нині з нами. Олексій Гетьман, військовий оглядач і майор запасу. Вдячні. Переможемо.